в Україні такого досвіду просто ще немає вирощування фундука. Ви, можна сказати, вчитеся на своїх помилках поки що. І чим ви взагалі, крім фундука, займаєтеся? Фундук, обліпіха – це основні наші напрямки. Додаткові це є ще малина, ожина. А які сорти нові садите? А яка схема посадки у вас? Це на гектар виходить добрива, щось таке вносити? Листкове підживлення. І скільки приблизно в цьому році такий садочок вже з гектара рахували врожайні? Так, тут ще персики. Фундука вже 60 гектарів, обліпіхи 40. Так, сьогодні знімаємо відео для Яріка Мазура. Тут приїхали в Львівську область, місто Дрогобич, тут недалеко знаходиться. Тут у нас є садок фундука. Загальна площа, скільки ви казали, десь приблизно? 60 гектарів. 60 гектарів. От, коли був закладений ваш садок? У 2014 році. У 2014 році, так, самі це перші. І кожен рік ми додаємо по декілька там десятків гектарів. Ну, ви своїми саджанцями досаджуєте. Так. І які сорти у вас? Гале, каталонський, барселонський. Саме планував. Це школка у вас, це вже дорощення, другий рік саджанці. І вступив ваш садок, я розумію, той, що старший вже в плодоношення приблизно, так? Так. Це вже. Це якого року дерева посаджені у вас? Це десь ще 16-го, десь. Десь 16-го. Але то досаджені маленькі. А то вас краю досаджували. От там далі. Видно вже більше дерева, десь більше 3 метрів. Тут трохи снігу у нас нападало. Я далеко не зайду. То ми ще в другому місці знімемо. Там ще є показано. І як ви збираєте вручну горішок? Почали вже. Так. А взагалі, як плануєте, 60 гектар, то десь буде, коли сад війде в плодоношення, приблизно певно, тон 120 горішка, як мінімум. Ну, то прийдеться механізовувати. Механізовувати. Ну, то. То на рахунок цього працюємо, ну. Поки ще не придбали ніякої техніки, але планується в тому. А плануєте, а звідки, де? Ну, розглядали і турецькі різні варіанти, там, їздили в Золотий Горішок, дивилися, як вони там знімають. Та, у них комбайни такі. Так, вони там збирають вороже. Я теж спілкувався з ними, то вони кажуть, що вони навіть не можуть закупити зараз горішка, бо нема де. Толком, що на їхнє підприємство працювало стабільно. У них теж приблизно трошки більше, ніж у вас, певно, десь гектар 80 посаджено. Так, але вони збудували комплекс такий для переробки. От. І в цьому минулому році, здається, як війна почалася, запустили вже його. Так, цей був посаджений садочок уже на рік раніше. Це 15-й рік, так? От, сорт, я зразу бачу по кроні, каталонський або барселонський, напевно. Каталонська. А поросль, як ви з порослю? Зимою. Бо я знаю такі мульчери, коли от проходите, що вони її зрізають по рядочку. От. І скільки приблизно в цьому році такий садочок вже з гектара рахували врожайні? Ще не продали, ще не рахували. Ще не продали. А ви в основному в роздріб зараз продаєте? Так. Ну, тут 3 метрів у мене такі теж десь на маточнику, може трошки менше, трошки більше дерева, плюс-мінус, то ми збирали з одного дерева по 2-2,5 кілограми. Ну, але це відводки на деяких по 20, по 30 штук. Вони теж сили багато забирають. У вас без зрошення садок, без нічого. Без того. А от добрива щось таке вносити? Ну, листкове підживлення і розкидаємо, ну так, в рядочок. Що так, саме? Ну, сульфат амонію, наприклад, чи м'ячна садити, то розкидуємо, а решта все даємо листкове підживлення. А обробки? Також працює. Фузаріоз, моноліоз? 5-6 обробок робимо до сезону. Від шкідників, від хвороб. Фузаріоз, моноліоз, ви знаєте, як барселонський? Десь було, може, 5%. 5%? Ну, не... Може, і менше. Може, і менше було. По моноліозі, фузаріоз. Це залежить від того, який червень був. У мене от таке от враження, ну, складається, червень, якщо багато дощів. Яка погода, який сорт, чи це важливе значення має. Так. Ну, 5% це є. Та як люди говорили, що 50%, 60%. Ні.
А яка схема посадки у вас? 6 на 2. 6 на 5 на 3 у нас в основному. Тут 6 на 2. В основному 5 на 3. Угу. І це на гектар виходить 600 сажень. Зараз заїдемо там. Так ще зараз на одну діляночку поїдемо. Так, так. Це якесь нове насадження, тут 2 роки від посадки, так? Третій. То ви однорічними садили чи як? Так, однорічно. Які сорти нові садите? Тут і каталонські. Каталонські. Це площа каталонська. Розуміло. І як у вас з людьми на роботу? Ну, бо бажалося б, щоб було краще, щоб було більше людей. Я зрозумів. Не вистачає, звичайно, що не вистачає. Тут так само пройшли ще, може, десь метрів 100. Саджанці посаджені в один і той самий рік. То що там трошки, казали, земля інша. Тут, певно, ще тут. Та, на схилі. Ну, взагалі фундук добре на схилах росте. От багато людей питає, а тут така... Ну, тут є схили. А внизу, от, в цій балці, не підмерзає? Ну, самі, ти маєш на увазі самі пагони? Мене... Так. Ні, що... пагони не підмерзають. Бо в мене там теж є от ділянка в балці, то там навіть кропива мерзне весною. Пагони не підмерзають, тільки загроза запилення. Погане може бути. Погане може бути в долинках. Там застій повітря, вологість і пилот добре. Ну, не летить, якщо немає провітрювання. Не летить і це. А такий сорт, що в мене от кожен другий дзвінок, що до мене телефонують, трапезунд. Не садили? Трапезунд, ми про нього чули. Ми маємо там, вроді, пару саджанців маємо. Він є низькорослий. А він мерзне? Ну, він у мене мерзне. Він є для Криму. Я от був... Для Криму його вивели. В 17-му році посадив, через 2 роки викинув. Тому що щось в мене 25 дерев було того сорту. Один чи два дерева, то так спостерігаємо. Та так, 2 роки поріс, підмерз. 2 роки поріс, підмерз і обрізаєш. Так, він є високий. Так, тут ще персики. Він є сиролежайний і грубий цього грішу. А яка у вас взагалі площа вашого господарства? 250 гектар. І чим ви взагалі, крім фундука, займаєтеся? Фундук, обліпіха, це основні наші напрямки. Додаткові це є ще малина, ожина, полуниця. Яблуко, груша, але то там по декілька гектарів всього. А що для вас таке основне? Опорний типу фундук і... Фундук і обліпіха. Фундук і обліпіха. То є нас, ну, фундука вже 60 гектарів, обліпіхи 40. 40. І ми, ну, в тому напрямку ми... Ще думаєте досаджуватися? Так, думаємо розвиватися. Ну, по інших напрямках, то що зараз є, то і лишається, а у тих двох напрямках будемо розвиватися. В Україні от такого досвіду просто ще немає вирощування фундука. Бо ви, можна сказати, вчитеся на своїх помилках, так, поки що. Так. От, добуваєте досвід. Ну, ви кожного року потрошки собі досаджуєте. Так, 10 гектарів, 15, як цього. Кому потрібні саджанці? У хлопців так само є саджанці яких сортів? Ну, тих основних – каталонські, барселонські, гале, джифоні, фудкурамі. Ви оптом в основному так, продаєте? Так. От, кому потрібно там на якусь площу закласти садок хороших двохсрічних саджанців, я там на початку знімав, то телефонуйте, номер буде під відео. Так, це садок обліпіхи у вас так само є? Так. Це яка площа приблизно? Тут є 10 гектар. 10 гектар, але я знаю, що її тяжко збирати.